Цікаві факти. Сальвадор Далі часто вдавався до сну із ключем у руці. Сидячи на стільці, він засинав із затиснутим між пальцями важким ключем. Поступово хватка слабшала. Ключ падав і бився об лежачу на підлозі тарілку. Серед творів Моцарта є незвичайний дует для двох скрипок. Музиканти повинні встати один до одного обличчям і покласти сторінку із нотами між собою. Кожна скрипка грає свою партію, але обидві партії записані на одній і тій же сторінці. Скрипалі починають читати ноти із різних кінців аркуша, потім трапляються всередині і знову віддаляються один від одного. А в цілому виходить гарна мелодія. Народжений у 1898 році американець Вільям Джеймс Сідіс вже у півтора року міг прочитати «Нью-Йорк Таймс». До 8 років знав 8 мов і винайшов ще одну самостійно. А в 11 років вступив до Гарварду, де вже через рік читав лекції із чотиривимірним тілом в математичному гуртку. Його IQ оцінювався у 250-300 одиниць. Хоча ці цифри можуть бути перебільшені, бо тест на IQ Сідіс ніколи не проходив. Однак настільки ранній старт не приніс йому слави. Отримавши ступінь бакалавра у 16 років і попрацювавши якийсь час викладачем, він відійшов від публічного життя. Працюючи простим бухгалтером та на інших посадах, які не потребують особливої кваліфікації, Сідіс присвятив себе колекціонуванню та вивченню транспортних систем, а іноді публікував роботи у різних галузях знань. Стівен Хокінг – один із найвидатніших фізиків-теоретиків і популяризатор наук. Оповідання про себе Хокінг згадав, що став професором математики, не отримуючи ніякої математичної освіти із часів середньої школи. Коли Хокінг почав викладати математику в Оксфорді, він читав підручник, випереджаючи власних студентів на 2 тижні. Один із найвидатніших поліглотів в історії людства жив у 18-19 століттях – італійський кардинал Джузеппе Мецофанті. Він говорив на 39 мовах, ще майже стільки ж міг розуміти, хоча ніколи не залишав межі Італії. Одного разу він вивчив нову мову за одну ніч, тільки для того, щоб вранці прийняти сповідь від чужоземного злочинця, засудженого до смертної кари. Ісаак Ньютон цікавився багатьма аспектами фізики та інших наук і не боявся проводити деякі експерименти на собі. Свою здогадку про те, що ми бачимо навколишній світ через тиск світла на сітківку ока, він перевіряв так. Вирізав зі слонової кістки тонкий вигнутий зонд, запустив його собі в око і натиснув ним на задню сторону очного яблука. Виниклі кольорові спалахи і круги підтвердили його гіпотезу. Коли Пабло Пікассо народився, акушерка порахувала його мертвонародженим. Врятував дитину його дядько, який курив сигари, і побачивши немовля, що лежить на столі, пустив дим йому в обличчя, після чого Пабло заревів. Таким чином, можна сказати, що куріння врятувало Пікассо життя. Ейнштейн любив грати на скрипці і одного разу взяв участь у благодійному концерті в Німеччині. Захоплений його грою, місцевий журналіст дізнався ім'я артиста і наступного дня опублікував в газеті замітку про виступ великого музиканта, незрівнянного віртуоза скрипаля Альберта Ейнштейна. Той зберіг цю замітку собі і з гордістю показував її знайомим, кажучи, що він насправді знаменитий скрипаль, а не вчений. Винахідник динаміту Альфред Нобель називав себе пацифістом і вважав, що якщо у противників з'явиться зброя, яка може моментально знищити один одного, то вони зрозуміють, що нічого не виграють від війни,
і припинять конфлікт. У 1888 році помилково опублікували повідомлення про смерть Нобеля. Не захотівши залишитись у пам'яті людства лиходієм, Нобель заповідав свій статок на заснування наукової премії. Ернест Резерфорд займався дослідженнями, в основному в галузі фізики, і одного разу заявив, що всі науки можна розділити на дві групи – на фізику і колекціонування марок. Однак Нобелівську премію йому вручили з хімії, що стало несподіванкою як для нього, так і для інших вчених. Згодом він помічав, що з усіх перетворень, які йому вдалося спостерігати, найнесподіванішим стало власне перетворення із фізика у хіміка. Цікаві факти.